Доброго вечора. З вами Юліана Тет, і це соціальний проект першого місцевого «Близький схід переселенці». Я нагадаю, проект «Близький схід переселенці» виконується за підтримки українського медійного проекту, що реалізується Інтерньюз в Україні за підтримки агентства США з міжнародного розвитку. Отож, ми знову сьогодні спілкуємось з переселенцями з Рівного, з Рівненської області. Сьогодні ми говоримо про психологічну адаптацію переселенців. З якими проблемами вони стикаються? Чи готові вони змінювати місце проживання? І взагалі суспільство, в якому вони проживають. І хочу представити наших сьогоднішніх перших гостей. Це Наталя Ковтуненко, її чоловік Вадим Ломов та дітки Ілля та Ярослав. Ось вони, у них такий маленький дитячий майданчик сьогодні. Вони будуть з нами так само спілкуватися. І хочу одразу, Наталю, вам запитання. Перше враження від Рівного. Як? Приємне таке було. Чистий город такий, відношення хороше. Не так, как говорили, что тут нам плохо. Очень хорошо. Мне нравится здесь. Вадим, вам як? У мене перше, ну, це, можна сказати, вже друже, друге. Я ж тут, родня моя тут була, дід мой. Я вже в 94-му році вже був десь. Вже. Так, в пам'яті ще залишилося. Ще. А щось змінилося? Так, да, змінилося. Що саме? Ну, обудов много висоток. А так, ще по-старому. Ну, а люди як? От як вам? Добрі, добрі, дуже добрі, вічливі. Так, так. Да, ми, нам там казали, як ми були в Донбасі, нам казали, тут будуть до нас погано відноситись, але відносяться дуже гарно. Як до звичайних людей. Тобто для вас це було здивування, так? Да? Так, так. Ну, да. Я дуже удивилася, я ж думала, тут будуть кошмари. Тут дуже добре. Розкажіть, звідки ви приїхали до нас? Города Макіївка, Донецька область. А чому саме Рівне? Тому що Вадима, так, родичі звідси? Так, тут у нього родичі в Рівнах, тут мама наша ж приїхала, свекров Вадима мама. І потім ж вона поселилась от самий, і нас послала центр, в да. центр. Нам кажуть, приїжджайте, що ж ви там будете сидіти, бомбежки які. А так ми ж, нам нікуди було їхати поначалу. А так мама сюди приїхала, нам місто так, ну, сюди з дітками приїхали. А так спочатку було страшно їхати. Звичайно, я розумію. А з ким першим ви от спілкувалися? Кого, хто вас зустрічав, скажімо так, у Рівному? Нас зустрічали волонтери. МЧС. І волонтери зустрічали, і журналіст там у нас був. Нас знімали теж в інтернет, потім показували. Тоді теж зустрічали хорошо. Зразу з вагона нас з електрички зняли, в машину і привезли в центр. А розкажіть, будь ласка, кілька слів от про те, як відбувається оцей процес переселення, скажімо так. От, тобто вже звідти, коли ви вже зрозуміли, що хочете їхати в Рівне, да? Вже от зібралися, вже налаштувалися, як ви були готові. До кого ви зверталися, щоб от вирішити це питання про переїзд? Донбас-СОС спочатку дзвонили. Так, спочатку це організація. Ми хотіли поїхати з тими самими, як волонтери нас повезли. Але так як у нас виходить, там дуже тяжело зараз. Женщины беременных и детей вывозят, мужчины вывозят. А что ж я поеду без мужа одна, тем более беременна. Мы решили своим ходом ехать. Мы ехали своим ходом. Тобто волонтеры допомагали фактично повністю, да, с переїздом? Ні, ми самі. Все самі, так, організовували? Да. Ну, я так розумію, кілька сумок, речей, валіз не було. Да, такое самое необходимое взяли. Самое взяли такое ж. Наталь, а які терміни, якщо не секрет у вас? Мені виходить вже 6,5 місяця. То вже небагато, не да, лишилося. А ви вже вирішили, де будете народжувати? Тут в Рівному, так? А де так. саме? Вже цікавилися? Ну, ні, ми ще не знайшли дім поки місці. Ми ж хотімо, що нам вже 3 місяці в центрі, а потім через 3 місяці нам потрібно знайти жилье. Ну, ми так вже подискуємо потихонечку, ну, поки ще такого нічого не знайшли. Ну, от як знайдемо, я сподіваюся, поки мені нам уїжджати з центру, ми знайдемо, і буде там вдома, от, квартира, або домик, може. І тоді вже там будемо рожати. Звісно, в Рівнах будемо рожати. Я туди не поїду. Ну, а хлопчик, дівчинка, ви вже дівчинка. Дівчинка, да? Дівчинка, вже братики ім'я придумали. Як хлопці, до речі, сприйняли от переїзд? Вони легко його прийняли, тому що у нас тут бабушка. Они знали, что они едут к бабушке. Они, конечно, когда бабушку увидели, там бабушку чуть с ног не сбили. Они ехали к бабушке, и им здесь нравится. Нравится, потому что, особенно меньшему, он ничего не боится здесь. А там он боялся каждого стука, каждого звука. Им здесь нравится. А я ему говорю, поедем домой? Нет, не поедем. Мы будем здесь.
Це дуже приємно, насправді, чути про Рівне. Ми зараз продовжимо нашу розмову. Розкажете про свої плани. Ми хочемо зараз показати нашим телеглядачам сюжет наших журналістів, команди проекту «Близький схід. Переселенці» саме про ось цей центр. Обласний центр соціально-психологічної допомоги. Давайте подивимося. У Рівному переселенці без даху над головою не залишиться, тому що їх, принаймні на 3 місяці, завжди готові прийняти у Центрі соціально-психологічної допомоги. Нині тут 9 переселенців. Центр соціально-психологічної допомоги у Рівному працює вже 10 років. Навесні 2014 року тут вперше почали приймати вимушених переселенців. Спочатку приймали людей з Криму, а потім і зі Сходу України. Якщо люди втратили майно, якщо там відбувається воєнні дії, і люди не мають змоги знаходитися за місцем свого постійного перебування, то як не ми, то хто ще допоможе такій категорії людей? В нас дуже багато було сімей, дуже багато було людей, які потребували дійсно перебування в нашому закладі цілодобово, тому що житла наразі в Рівному вони ніякого не мали, знайомих вони не мали, і на цей період треба було перебути, адаптуватися, знайти роботу, десь по можливості відновити документи, тому що ми відновляємо в нашому центрі документи. Ми надаємо харчування, надаємо повний комплекс соціально-побутових послуг. Людина може безкоштовно проживати до 90, чи сім'я може проживати до 90 діб в нашому закладі. Вона повністю підтримується психологом і соціальним педагогом. Та й всіма, хто в нашому центрі працює. За рік у центрі зупинялося 54 вимушених переселенці. Фахівці центру надають людям всебічну допомогу. Адже часто кажуть, люди приїздять ні з чим, навіть без документів. А їх відновлення – процес складний і довготривалий. Відсутність житла, переоформлення виплат, якщо це пенсіонери, якщо люди отримували, як наша, наприклад, родина, яка у нас зараз перебуває, там є і пенсіонерка, там є і інваліди, то це треба все переоформити тут в Рівному в нас. Та ми займаємося також цим питанням, тобто допомагаємо, їх супроводжує соціальний педагог. Якщо є потреба, я вже казала, то переоформлюємо спочатку документи для того, щоб надалі вже отримувати ці всі виплати тут в нас в Рівному. У центрі надають допомогу не лише працівники, а й організація Червоного Хреста, волонтери та просто небайдужі рівняни. При потребі, каже Тетяна Токарчук, людей і госпіталізують. У нас перебуває сім'я з дітьми. Ми жінка вагітна, тому ми будемо всі ці 3 місяці піклуватися і про здоров'я її, про здоров'я її дітей. Також домовлятися за влаштування дітей, якщо є в неї бажання. А наразі я знаю, що в неї є таке бажання влаштувати дитячий садок молодшого сина, а старшого, можливо, і в... школа. Вже 2 тижні у Центрі соціально-психологічної допомоги живе родина Ковтуненко. Мама, тато і 2 синів. До того ж, сім'я чекає на 3-ю дитину. Приїхали вони з Макіївки Донецької області. Наталія розповідає, жити там стало нестерпно. Та й мама чоловіка вже місяць, як живе у Рівному. Нам предлагали в Києві, я там не залишилася, тому що я ж не знаю здесь нічого. А здесь, так як в Ровнах, ще плюс в Ровнах, здесь же ж родственники где-то мої є. Що ж хоче уїхати? Здесь найти. И вот сюда же приехали, попробуем здесь, а потом уже поедем там искать квартиру или что. Будем родственников искать. Ну, говорят, вообще-то же ровно шануши, город такой красивый. Мы сюда же тоже хотели здесь побывать. Мамі з молодшим сином тут, у Рівному, сподобалося. Відтак вони і старшого, і з сім'єю запросили. Вона тут уже місяць. Місяць вона вже тут. І так, як вона говорить, раз там вже ж опять же почали воювати, опять же почали бомбити, же стріляти, і вона нам говорить, що ж ви будете сидіти, щоб вас там взагалі прибило, їдьте к нам вже сюди. Наталія каже, розповіді сусідів про Західну Україну їх не злякали. Було страшно. Звісно, боялися, що приїдемо і нічого у нас тут не вийде. Вдруг сюди в общежитие не помістять нас. Де ми будемо, що ми будемо? Звісно, було страшно. І квартиру, звісно, у нас там квартира осталась. Ну а що ж, сидіти, щоб нас там взагалі прибило, теж не хочеться. Ми вже сюди приїхали. Що ж, тепер вже будемо шукати, тут вже нас починають допомагати нам. Нам допомогу тут дають. Насчет вдома можуть допомогти, якщо треба, вже срочно буде. Звісно, було страшно. Приїхавши у Рівне, чоловік одразу почав шукати роботу. І попри те, що сім'я у Рівному лише з липня, чоловік вже працює. У мене муж працював на шахті Чайкіна.
Ее закрыли. Ну, а я, получается, безработная была. После того, как началось того года, начали бомбить, мне пришлось в гостиницу уйти из горничной. Сидеть с детками дома, потому что садики не работали. Я сидела дома, а муж работал. За копейки, 100 гривен в месяц платили. Вот так это жили там. Та й діти, яким лише на днях виповниться 6 і 5 років, також почувалися у рідному місті недобре. Тому сім'я виїхала з Макіївки перш за все заради дітей. А через 3 місяці ще й поповнення буде. Діти у мене особливо менше, там боявся дуже сильно. У нього ми навіть церкви почали водити з пух. Сюди, як ми їхали, їм було цікаво. Поїзд новий, там на верхній полці спати. І вони сюди їхали. Чому вони сюди їхали? Не боялись, діти не боялись. Тому що вони знали, що тут бабушка Оля. Вони їхали до бабушки. Вот. Із-за цього вони не боялись. А якщо б вони не знали, що хтось їх тут чекає, вони б, мені здається, було зовсім по-другому у нього. А так ми сюди приїхали, їх тут бабушка чекає. Вони бабушку побачили, обрадувались бабушці. І все, і от зараз от будемо в школу, може в садик. Ще не знаю, поки ми не вирішили. А потім ще й проблеми з'явились із соціальними виплатами. Почали оформляти документи на роди, на все, що я беременна. Нам почали відказувати, тому що я не прописана там. А прописана на території України, але в зоні АТО. Но все равно мне не давали ни пособия, ни гуманитарки, ничего. Зарплаты, шахты закрываются. А за что жить? Сюда хоть приехали, сразу хоть какую-то работу нашли. И тут нам помогли оформить и документы, и все. А там бы я не знаю, что мы делали. Мне, я бы, может быть, и не сильно сюда оборвалась. Мне деток моих жалко. Что, ну, представьте себе, там это все очень тяжело. Там сильно тяжело. Там вообще такое отношение, там люди сильно такое озверевшие стали. А тут приезжаешь, нас принимают как своих родных, как будто бы мы здесь и жили всю жизнь. Нас никто, как мне говорили, сюда поедете, вас там затыцкают, вас там будут обзывать, там этим самым москалями нет. У нас люди к нам относятся хорошо. І хоч у Рівному сім'я недовго, та вже знайшли свої улюблені місця. Нам понравился парк дуже сильно. Тут у нас на Соборне, это когда на Соборне їдеш, то там у нас парк. І нам понравились фонтани возле театрального, там, де монетки можна кидати в фонтани. Вот это деткам так. Ну так вообще-то ровно красивий город. Тут очень нам нравится. Но больше всего нам понравилось все это. Куда мы чаще всего сейчас выходим с детками? Ну, так еще пока мест насчет, где пожить, мы еще так не выбрали. Потому что очень много красивых мест, ты не знаешь куда. Нині сім'я шукає житло. Хочуть жити разом з мамою та братом. Кажуть, так і легше буде, і спокійніше. Молодшому Іллі невдовзі буде 5 років. Його планують влаштувати в садочок. Ярославу за кілька днів виповниться 6. Його мама також хоче влаштувати в садок, щоб українську мову вивчив і підготувався до школи. Адже діти рік у садочок не ходили. Нині хлопці ще сором'язливі, але кажуть, тут їм подобається. У них є трохи іграшок і нові книги. Я люблю пістолетами, автоматами. Наталія впевнена, все буде добре. Буде робота, буде житло. І головне, що усі здорові і разом. І всі з нетерпінням чекають на маленьку донечку. Хлопчики вже і ім'я сестричці обрали. Олена Семенович, Ігор Прокопчук. Спеціально для проекту «Близький схід. Переселенці». Доброго вечора, ми знову у студії. Це «Близький схід. Переселенці». Наталя, одразу питання. Ви вже знаєте, як доньку назвати? Уляна. А чому? Можете розказати? У мене хлопчики захотіли, так що Уляна. Вони вигралися на вулиці, у кого-то услышали. І прибіжали, мама, ми хотіли Злата назвати з мужем. А вони, ні, Уляна. Ну, як вирішили дітки, так і назовемо. Ну, Уляна, до речі, це доволі часте ім'я, особливо на Західній Україні, у Львові, зокрема, і він. На Франківщині, да, у нас є. От хлопці, хочу у вас просить, буду по-русски, вам, наверное, будет проще, да, Илюша? Да. Как тебе в новом городе? Уже нормально. Нормально? Да. У тебя уже есть друзья? Да. Как зовут? Андрей. Андрей? Да. Где ты с ним познакомился? На улице. На улице? Да. А почему Уляна, Ярослав? Вот кто у вас знакомых Уля? Ну, потому что Ульяна – это лучшее имя. Лучшее? Да. А вы уже знаете кого-то с таким именем? Ну, да. Кого? Ну, это Ульяна, потому что мне нравится это имя.
Нравится. У вас будет сестричка Уляна. Здорово, да. Правда же? Да. А как вы сюда ехали? Помните? Чем ехали? Ну, сначала мы ехали троллейбусом, потом мы нашли поезд. Сначала тем, потом тем, потом тем. Но только мы наверху спали. А мама с папой внизу с Илюшкой. И то есть мы наверху с Илюшкой. А вот и мы с... А папа с мамой внизу. Не страшно было, Илюша, сверху спать? Нет, не страшно было, потому что я люблю наверху. Ты на себя смотришь, да, в телевизоре там? А потому что я люблю быть наверху, потому что вверх мне нравится. А раньше ездили уже поездом или нет? Или первый раз? Ну, в первый раз. Электричками мы поехали только. Ну, уже скоро в садик, я так понимаю, да? Хотите в детский садик ходить? Нет. Почему? Ну, потому что мы однажды ходили, но там было очень тяжело рисовать. Рисовать, да? Да. Не любишь рисовать, нет? Много игрушек дома, Илюша? Ну, у нас дома игрушек хороших, потому что там всякие игрушки, поезда игрушки. Книжки. А книжки? Да. Много книжек. Читаете? У нас там есть сказки. Книжки мама иногда читает на ночь. На украинском языке уже, да? Украинскую мовой, да? С друзьями на улице на украинском разговариваете? Да. Украинскую мовой, да? У нас в Макеевке не было друзей в Макеевке. Не было друзей? У меня было в Макеевке друзья. Только у меня один был. Друг. А тут у меня их много. Илья и друзья и все. И потом мы однажды играли в футбол и все. Здорово. Будете сестричку оберегать, защищать, росла? Ты будешь самый старший брат. Будешь? Где нравится в городе гулять? В каком парке, может быть, в каком месте? Мне нравится особенно на батуте, там, где скатываться и прыгать. А тебе, Илюша, где нравится гулять? Мне нравится, где там и высоко меня ловят, и я фарасию и скатываюсь еще больше и в холке. И так, ух, дух захватывает, да? Да. Весело? Спасибо, да. Спасибо, мальчики. Мы еще пообщаемся с вашими родителями. Они у вас, я уже на русский, да, перехожу, они у вас очень общительные, да? Да. Много друзей, ну как-то швидко нас... одразу влилися в дитячий колектив. От. У нас там приходять ці місцеві мальчики во двор грати в футбол, вони з ними як-то перший день є. А другий день, смотрю, вже футбол з ними грають, бігають. И вот у меня же есть мальчики такие в центре, такие тоже, вот, которые только позаканчивали школу, сейчас же будут поступать, и они там с одним... С интерната. Он там, они там с Андрюшей, одним мальчиком, ему вот будет 18, и они с ним там. Ну а так с местными мальчиками они молодцы. Конечно, мальчики по-украинскому разговаривают, они по-русскому, они понимают, что им говорят по-украински, но они ответить еще не могут. Они отвечают по-русски. Мне здається, треба більше трошки часу, так? Да, да, да. Я тоже, вот, я так украинский, я могу по-украинскому разговаривать, но не совсем. И я стараюсь вот эти слова, которые я могу разговаривать по-украински, я стараюсь с ними так. До речі, з приводу української мови, українських книжок, я хочу нагадати нашим телеглядачам, шукайте в соцмережах читацький клуб «Читака». Волонтери з читацького клубу оголосили збір книжок дитячих українською мовою в кав'ярні «Кава кімната». Якщо у вас є, вам не шкода кілька книжечок саме дитячих, для дітей різного віку, і для таких маленьких, і вже для школярів. Приносьте, ми обов'язково в прямому ефірі передамо. Ми вже передавали двома частинами, і одній організації, яка допомагає переселенцям, і другій. І ось плануємо ще й на центр передати, окремо вже для тих, хто в центрі живе 3 місяці, передати українські дитячі книги. Тому приносьте, не будьте байдужими. Наталю, з приводу сюжету продовжуючи тему соціальних виплат. Чим ця вся історія закінчилась? Як зараз у вас соціальними виплатами? Тобто все по документах гаразд, все вже вирішилось? Все, да, ми всі документи зібрали, здали, тепер ми чекаємо, поки виплатять нам.
Ми одразу на першу ж неділю це все зробили. Ну, а проблеми виникали на якій інстанції? Тобто в яких закладах, в яких державних органах? У нас тут не було проблем. Це у нас проблеми. Ну, там, там. Я маю на увазі там. Проблеми там у нас були дуже такі. Ми, коли я от этого всього там не було війни, я на дітей отримала повністю всі деньги, все. Устроилась работать, мне ж перестали платить. А потом, коли я вже опять же вот эта война началась, я пошла как говорю, мне нужно как малообеспечимая. Они мне говорят, вы 500 гривен получали? На них получала. Все, вот это вам больше ничего. Гуманитарную помощь не могу получить. Почему? Потому что я не прописана в Макеевке, прописана совсем в другом месте. И снова, опять мы остаемся без ничего. Вот такие вот проблемы. Потому что я не прописана там, где Макеевка. Я прописана в Украине. Ну, конечно, Украина – это же зона АТО. Там, где я прописана, это считают, но все равно не дают. А попробуйте туда поездить, где я прописана. Ну, звичайно, зараз фактично дуже важко чогось добитися. Да. І а потім особливо... на нас там ну, так от говорять, ага, ви отримали, хватить. Вадиме, згадали про те, що ви зараз десь вже влаштувались на роботу. Да, так, влаштувався. Якщо не секрет, ким зараз працюєте? Вантажником. Вантажником, так? І як вам? Як в колективі новому сприйняли? Нормально, працюється. Ну, зі спеціальним сроком, там один місяць, а далі подивимось. Ну, тобто, фактично, після шахти ви трошки змінили вид діяльності, так? Там якось, ну, звісно, непривично все-таки, що 12 років я в шахті віддав свої. Непривично, привик я все під землею працювати, а на поверхні це як з руки. Ти там зовсім по-іншому, де там своя атмосфера. Да, там вже. Мой клімат, так говориться. Як, до речі, з пошуком роботи? От, складно було знайти роботу чи ні? Ні, от ці друзі з центру, там ребята допомагають, одразу все, що там знаходиться, і одразу ж там в перше час по шабашкам так от було, там день, там комусь щось. А так от парень там, Коля, один потелефонував, говорить, є робота, поїхали, ну, все. Зараз от вже сьогодні четвер, ну, вже четвертий день вже сьогодні працює, да. Хочу, до речі, нагадати нашим телеглядачам, ми працюємо в прямому ефірі. Ви можете також долучитися до нашого діалогу. Телефонуйте нам 62-35-05. Також нагадаю, наші режисери будуть виводити час від часу на ваші екрани номери телефонів, зокрема, і Центру соціально-психологічної допомоги, куди ви можете звертатися при потребі. Там є і ліжко місця, там є проживання на 3 місяці, і харчування. Я думаю, Катерина, представник від центру, пізніше трошки нам детальніше про це все розкаже. Вадима, Наталю, в мене до вас таке запитання. Наскільки, ну, у нас тема сьогодні психологічна адаптація переселенців все-таки, з психологічної точки зору, наскільки важко було от прийняти рішення, зібрати все і поїхати? Воно було спонтанним чи все-таки воно було обдуманим? Дуже довго рішались мене, це довго. Не сначала АТО, это как вот началось оно, вот так вот решение, как бомбежки начались вот эти, то мы все обдумывали, откладывали потом, думали, а может наладится что-то, ну, так вот. Тянули. Боялась я сюда ехать, я же говорю, из-за чего, потому что наговаривали. Да и плюс еще ж думаешь, может все-таки наладится, может все-таки успокоиться, уже закончится эта война. Но я так смотрю, что она и не собирается заканчиваться. Ну так, кінця краю. Ми теж свого часу тільки починалося. У нас був проект «Ціна свободи», присвячена АТО і бійцям АТО. І ми теж на кожному ефірі говорили, от десь от-от, маємо надію десь от-от, але чим далі, тим. Якщо порівняти життя там і тут, чим воно відрізняється? Там? Там, ну, якщо не брати, от не беремо зараз те, що зараз там відбувається, воєнні події, так, тому що, звісно, це не порівняти мирне життя тут і воєнні події на Сході. До того всього, якщо порівнювати. Та навіть ще до війни, там, ну я і говорю, там намного, от здесь, от намного, мені як-то от кажеться, там тут люди як-то більш грубі. А там люди, я говорю, навіть ще війни не було, вони вже всі такі якісь були, такі от... какие-то настроены, такие все. А вот я не знаю, мы здесь вот живем только 2 недели, мне кажется, тут намного люди проще, чем у нас там в Донецкой области. Там они какие-то совсем нет, другие. Нет, у нас свой отпечаток дает, потому что это индустриальный все-таки регион. Заводы, шахты, фабрики, ну, свой отпечаток дает. В общем-то, индустриальный все-таки это был регион.
Якщо брати от оцей такий пропагандистський вплив, про який багато говорять, ви його на собі відчували? От те, що там російські телеканали, там можливо ще щось? А ми, да, ми телебачення не смотрели, ми в основному інтернетом завжди пользуємося. І ми завжди були проти цього. Я завжди була настроєна проти Росії. Я не хотіла ніякої, навіть телеканалів ніяких російських смотрити. Я смотрела тільки українську. Потому что я українка і родилась в Україні. Я буду українка. Я не хочу ніякої Росії. Ви вже, до речі, шукали контакти якихось організацій, які з переселенцями працюють, чи ще ні? У нас є дві організації, там Україна, моя сім'я, Всеукраїнське об'єднання переселенців. Вони от всі працюють з переселенцями так само. Чи поки що вам центр допомагає практично у всьому? Я правильно розумію? Нам центр, що і нам дає підказувати, куди треба, і нам що дає говорять. Нам поки нам. Такого в нас ніхто, у нас центр все допомагає. Ну, за житло ви вже щось думали, шукали якісь варіанти? Ну, ми так спрашуємо, от у нас знайомий є, от, дівчинка там, вона живе в центрі, у неї знайомий в Костополі. Костополі, так, да? Да, да, от теж ми в Костополі спрашували за доміки. Ну, в принципі, я не хочу квартиру, я хочу свій домик, щоб огородик був. Ну, таке. Ну, спрашували, ну, поки що поки тишина. У нас ще зроки є, у нас ще 2,5 місяці. То ще є трошки часу, так, щоб... Да. Вадиме, от у вас якісь плани на роботу, окрім того, що зараз є, є вже є якісь мрії, можливо, чим хотіли би далі ще займатися? Чи поки що, от, якщо є робота і добре, як то кажуть? Та ні, ну, поки є, то встраюють. А так от, чесно говоря, я говорю, що у мене ностальгія все-таки от, по шахті, от, мучает, і все. Тож, ну, все-таки 12 років – це є 12 років. Ну, що, буду втягуватися в нову життя, як говориться. Звикати, так? Так, да, так. Да. Ну, це, звичайно, дуже складно. Особливо, я так розумію, вам подобалась ваша робота, так? Звісно. Ну, а чим подобалось? От мені завжди було цікаво, я, чесно кажучи, разів зо два тільки була на сході України, в Сєвєродонецьку і в Харкові колись. І взагалі, ну, якби шахтарями взагалі ніколи не спілкувалися. От чим ця робота цікава, чим вона вас захоплювала? Що там індивідуальна, вона, можна так сказати. Це все. Ніхто тобі, як говориться, під рукою там не гавкає, не мішає. Ти робиш по наряду. Виконує свою роботу і все. Зроблено ряд, свободен. Вадиме, якщо не вантажник, та, от, тобто, якщо ви там попрацюєте певним тримом, ким би ще могли би працювати або хотіли би працювати? Ну, були мені там ще з дитинства мечти електрика, щоб в дитинстві ще було. Ну, як в дитинстві, як в училищі я хотів. У мене ще та професія ще зварювальника є, ще зварювальник. Все. Тобто варіанти ще є, можна шукати їх ще. Ну так, ще треба подучитися, я ж сварщиком тільки дата, там вже 20 років пройшло, да. На сварщика вчився. Ще хочу, до речі, з приводу дітей, да, розпитати, тому що в нас не часто саме батьки от, бувають у студії. Як вирішували питання, чи вирішуєте з дитячим садочком, зокрема? Школами, можливо, вже цікавились у Рівному якимось? Так, да, ми були у нас от соціальний центр допомоги, ну, от це от у школьникам. Я туди приходила, нам теж нам Тетяна Сергіївна адрес давали. Я туди приїжджала, от це на соборну. Мені предлагали і школу, мені предлагали і в садик. Ми були наші, там рядышком школа є, там рядышком садик є. Ну, я ні за чого ж говорю, я його боюсь, тому що підготовительних класів нет. А он у нас вот не был в садике, и тем более украинского не знаю. Ну, ему уже 6, Ярославу, так? Да. 6 уже, да, так? Вот будет 29 числа, будет 6. 6 років. Ну, я за нього боюсь, мені його жалко, тому що йому треба буде і український вчити, і англійський одразу. І він не потягне, йому буде тяжко. А так він в садик походить, український підучить, а потім в школу піде, вже український буде знати, піде, буде вчити англійський. Ну, я так помітила, що Ілюша, він якийсь навіть ще жвавіший, ще відкритіший, ніж Ярослав, правильно? Да. Він такий, да, взагалі дуже легко йде на контакти, все сприймає. Ярослав, можливо, тому що вже старший який, і він так... Нет. Він такий був з дитинства, да, так? Такі вони у нас є. Ну, а садочками які, Мацька, в які підете? От ви вже знаєте? От от нам... Ні, ми ще не знаємо поки. Ми дзвонили, сходили, вона говорить, поїщемо, поки
яка місць, вам місце, щоб два місця знайти в дитячий садочок. Звичайно. Какой у нас, місце? Чесно кажучи, в Рівному взагалі проблема з місцями в дитячих садочках. Це глобальна проблема. Ми вже не один рік про це говоримо, тому що місць насправді катастрофічно не вистачає. Ярослав уже, бачу, заскучав, так, да? Ярослав? Ні? А я заскучав. А ти заскучав, так? Да? Ну, ще чуть-чуть, і ми ще перейдемо на рекламну паузу, Ілюша, хорошо? І ми вас відпустимо, так? Да? У мене от на завершення до рекламної паузи, у мене ще таке запитання. Ну, я так розумію, ви не стикалися поки що з негативним ставленням там, от, до переселенців. Можливо, чули, можливо, хтось в центрі розказував. Чи стикалися з такими випадками от, негативного ставлення до переселенців, тому що там от, сідняки, тому що звідти приїхали? Нигде такого ще не слышала. Честно, нигде. Вот сколько я даже вот выхожу на улицу, конечно, гуляем с детками. Знакомимся вот на площадке на детской, играемся. Люди нет. Я такого и у нас в центре никто так еще не жаловался. Вадима, а вы как? Нет, ничего такого. Все добре. И у вас на работе так само нормально, да? Тобто, там... А нормально там. З мужиками там все нормально общаємося. Ну, в чоловіків зазвичай завжди все, якось мені здається, набагато простіше. Що ж, ми повернемось за кілька хвилин, не перемикайте. Після рекламної паузи ми знову у студії проєкту «Близький схід переселенці». Ми поговоримо з Яною Униченко, переселенкою, художницею, яка розповість про арт-терапію і психологічну допомогу переселенцям, а також психологом Катериною Негодюк. Будьте з нами.